Замах як послання. Машиною з першим помічником президента Сергієм Шефіром обстріляли з автомата. Чому влада вважає це привітом Зеленському і що про це думає сам президент? Щільний графік. Володимир Зеленський провів цілу низку зустрічей в ООН. Готується зараз до виступу на Генасамблеї. Про що говоритиме? Встигнути до завтра. Працівники шкіл масово вакцинуються, аби не припиняти навчання. У яких регіонах найбільше щеплень і де уроки таки скасують? Нелегітимна. Верховна Рада відмовилася визнавати нову Держдуму Росії через голосування українців на окупованих територіях. Якою буде реакція? Усі за одного. Євросоюз став на бік Франції в австралійській суперечці зі Штатами. Чи варто чекати чогось, окрім занепокоєння? Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Із землі, із повітря. Зараз у лісі під Києвом шукають нападників на Сергія Шефіра. На місці, де обстріляли автомобіль першого помічника президента, від ранку тривають слідчі дії, а сотні гвардійців прочисують ліс. Бо ймовірно, що саме туди втекли нападники після атаки. А ще шукають очевидців, оскільки камер спостереження на цьому шляху нема. Сам Сергій Шефір неушкоджений, розповів журналістам подробиці замаху на себе. Його пораненого водія Олександра Іванька вже прооперували. І він зараз у стабільному стані. Тарас Пилипець зібрав усі факти резонансного обстрілу, а також реакцію на цей замах політикуму. Лісова дорога під Києвом, між селами лісники та Ходосівка, у Бабіч купа припаркованих машин та поліції. Тут тривають слідчі дії, бо саме на цьому шляху невідомі попередньої засідки в лісі з автоматів розстріляли машину, в якій їхав в столицю Сергій Шефір. Його водій не розгубився і дав по газах. І доїхав ось сюди, на парковку магазину на виїзді з села Лісники. Ось на цій автівці їхав перший помічник президента України Сергій Шефір. На машині видно дірки від куль. Усього здійснили понад 10 пострілів. І, як ви бачите, майже усі влучили у водійське сидіння. У водія Олександра Іванька поцілили тричі, кулі увійшли в ногу. Його госпіталізували у лікарню в Феофанії. Там одразу прооперували і ближче до вечора лікарі повідомили. Стан Олександра стабільний, його життю ніщо не загрожує. Новина про замах на вбивство першого президентського помічника стало інформаційним вибухом. Поки тут на парковці правоохоронці проводили слідчі дії, з журналістами спілкувалися неохоче. Цю тему обговорювали в кулуарах парламенту. Одним із перших із Шефіром після обстрілу говорив Давид Арахамія. У команді президента певні, те, що куля дісталася водієві, це прорахунок стрільців. Він зазвичай їздить 50% випадків сам за кермом. І одразу у пропрезидентській фракції висувають версію – обстріл – це спроба залякування через законопроект про деолігархізацію. На атаку на свого першого помічника одразу реагує Володимир Зеленський. Записує відеозвернення з Нью-Йорка. І в ньому теж говорить про політичні мотиви. І обіцяє нападникам максимально жорстку відповідь. На міцність нашої команди це не впливає. На той курс, який я обрав зі своєю командою. До змін, до детінізації нашої економіки, до боротьби з криміналітетом, великими впливовими фінансовими групами. Це ніяк не впливає. А що ж сам Сергій Шефір? Через кілька годин після обстрілу разом із міністром внутрішніх справ та главою поліції він виходить до преси. Зовні доволі спокійний, він розповідає деталі нападу. Їхали. Вдруг раздались выстрелы, ранили водителя. Водитель молодец, поехал дальше. Понятно, что мы ускорились немножко. Было жутковато. Тут же я позвонил в полицию, министру МВД. Тут же сообщил, куда следует. Правоохранительные органы сработали очень оперативно, быстро подобрали. Я остановил прямо на дороге, увидел скорую помощь. Завернули її, забрали водителя. У столиці оголосили спецоперацію «Сирена». Щодо версій замаху, то їх у правоохоронців три. І всі вони пов'язані з професійною діяльністю першого помічника президента. Три основні версії, які розглядає Національна поліція. Це в зв'язку з державною діяльністю потерпілого, з метою тиску
на вище керівництво держави і з метою дестабілізації політичної ситуації в нашій державі, в тому числі розглядається версія за участю спецслужб іноземних держав. Справа на контролі. Метою даного злочину було не налякати, а саме вбити першого помічника президента України. І також наголошую, що команду президента не налякати. Ті реформи, які початі, в тому числі по боротьбі з організованою злочинністю, вони будуть продовжені. Хто був замовником та виконавцем злочину і який був мотив – це питання, відповіді на які має дати слідство. Зараз правоохоронці працюють одразу на двох локаціях. На парковці, куди доїхало прошите автоматною чергою авто. І на місці засідки. Там нацгвардійці прочісують ліс із землі та проглядають з повітря. В небо підняли гвинтокрили. А криміналісти з металошукачами проскановують землю навколо місця нападу. Тарас Пилипець, Кирило Воронков, В'ячеслав Фролов. Подробиці телеканал «Інтер». На помічника президента не випадково напали саме у той час, коли самого президента не було в Україні. У цьому переконаний сам Володимир Зеленський. І про це перед зустрічю з генсеком ООН у Нью-Йорку він поспілкувався з журналістами. Серед них був і кореспондент «Подробиць». Президент впевнений, що злочин ретельно планували. Я думаю, що співпадіння ніякого немає. Щодо я в Нью-Йорку, я прекрасно розумію, де їхав Сергій, тому що там є декілька шляхів, я знаю, там, в принципі, кожен метр цих доріг за 10 років чи більше я жив маєтку. Тому я розумію, що люди готувались достатньо довго. І знати, в який час він їде, тобто люди прекрасно знали ситуацію. Емоційне відео у Фейсбуці зі своєю першою реакцією президент записав о 6 ранку за місцевим часом. Каже, вражений був настільки, що хотілося одразу ж повернутися у Київ. Утім, сьогодні точно не той день, коли це можливо. Не був би президентом України, то я б, і мій пріоритет був би знаходитись поруч з моїм товаришем. Да? Але ми розуміємо, що спочатку я президент, потім батько, чоловік, син, потім вже товариш. Зірвати зустрічі із прем'єр-міністром Джонсоном, наприклад, яка дуже важлива, і нас, країну, Британія дійсно велика Британія, дійсно велика країна, яка нас дуже сильно підтримує. Зірвати ці зустрічі, я вважаю, я не маю права, я їх проведу і обов'язково буду представляти Україну на впродовж свого виступу на Генасамблеї ООН. Просто не маю права. А після цього ніхто відпочивати не буде, ніхто залишатись ночувати вже не буде, ніхто ні в які там ресторани ходити не буде. Одразу після цього поїду додому і вже займусь цим процесом більш детальніше. Та сьогодні головна подія – це Генасамблея, виступи Генасамблеї ООН. Але що відбувається окрім цього, які зустрічі заплановані, які вже відбулися? Дмитро Анопченко стежить за всіма подіями у Нью-Йорку. У Нью-Йорку цими днями можна зустріти чи не всіх перших осіб. Ну ось, наприклад, просто на вулиці, біля будівлі ООН, бачимо турецьку делегацію і самого Реджепа Ердогана. Не те, щоб зовсім без охорони, не та людина, але спокійно спілкується з колегами. Що вже казати про кулуари організації чи зустрічі на полях, де глави держав і урядів можуть поговорити без зайвих очей, якщо вже однаково всі разом до Штатів прилетіли. У сьогоднішньому розкладі Зеленського декілька таких двосторонок. Найголовніше станеться ввечері – це розмова із британським прем'єром Борисом Джонсоном. Ранок почали в нью-йоркській штаб-квартирі Microsoft, де говорили про можливе розширення бізнесу цієї IT-корпорації в Україні. Дві години тому відбулася зустріч із генеральним секретарем НАТО. Пізніше в пана Столтенберга будуть переговори з росіянами, зокрема з Лавровим. І це було важливо – заздалегідь звірити годинники Києва і Альянсу. Ми в цьому напрямку сьогодні одна з пріоритетніших країн і далі вибір за Альянсом. Ми зі свого боку зробили все. Ну, ще не все з точки зору Північного потоку, але останні події говорять, що ми дійсно на щось впливаємо. Де в Києві бачить ці зони впливу? Зеленський докладно говоритиме з трибуни ООН саме сьогодні за розкладом день виступу. Все станеться після обіду за місцевим часом. За Києвом це майже північ.
За словами українських дипломатів, акцентів у цій промові буде три: щодо протидії Росії, щодо більш активної участі Об'єднаних Націй у вирішенні гуманітарної кризи на українських окупованих територіях, і щодо протидії ковіду, тобто про допомогу з вакцинами та ліками, яку Україна просить в ООН в межах програми COVAX. Але фінальні поправки ще не внесені в промову, і вона до останнього коригується. І єдине, що точно відомо, виступ буде саме сьогодні. ООН відмовилася від практики переносити промови президентів на наступний день, якщо попередні політики перебирають свій час. Глав держав і урядів просять вкластися в 15 хвилин, але перервати їх теж ніхто не має права, тому в минулі роки були постійні накладки з часом. Але цього разу генсек ООН наказав – жодних змін. Навіть якщо час зсувається, учасники однаково сидітимуть в залі, доки не виступлять лідери всіх країн, які є в плані. Ну, а далі в президентській програмі ще зарезервоване вікно під перемови, тобто варто чекати новин. І, зокрема, через останні резонансні події в Україні делегація планує вилетіти з Нью-Йорка вже сьогодні пізно вночі. Попередньо неофіційно, навіть кажуть, розпорядилися готувати президентський борт до вильота на 10-ту вечора, щоб бути можливість за потреби вже завтра в день бути у Києві. Із Нью-Йорка Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Новообрана Держдума Росії нелегітимна, оскільки голосування проводили і на тимчасово окупованих територіях України – в Криму і на Донбасі. Таку заяву сьогодні схвалила Верховна Рада і закликала світову спільноту не визнавати цих виборів. Які ще документи нардепи встигли ухвалити та чому впевнені, що завтра і під куполом, і під стінами парламенту буде гаряче? Про все це розкаже Анна Каменєва. Не відкладати в довгий ящик банківські закони. Невдоволені сьогоднішнім порядком денним нардепи запропонували розглянути бодай один із документів, необхідних для отримання траншу МВФ. Зала це підтримала і проголосувала за закон, який дозволяє банкам проводити валютний нагляд за рахунками клієнтів. Утім, у цей документ чомусь потрапила зовсім інша норма – про Бюро економічної безпеки. Цією поправкою слуги хочуть відтермінувати запуск органу на 2 місяці. Мовляв, не встигають запустити. Порушуючи 116 статтю регламенту, всовуєте те, що не всім прийнятно. Мені, на жаль, дуже стидно за те, що ви в ніч поставили цю поправку. Притому ця ж поправка є в 5600 і всіх проєктах законів, які тільки можливі на сьогоднішній день. Попри критику, поправку в законі залишили. А ще проголосували постанову про невизнання виборів до Російської Держдуми, які відбувалися і на окупованих українських територіях. Верховна Рада України звертається до міжнародної спільноти із закликом надати оцінку фальсифікованим виборам та фактам незаконного голосування. Також нардепи законодавчо заборонили антисемітизм та призначили місцеві вибори у кількох містах та селищах. А в кулуарах тим часом обговорювали день завтрашній. Адже у четвер, за прогнозами слуг, мають з'явитися під куполом 2 скандальні законопроекти – про олігархів та податкові зміни. У профільному комітеті у цьому не впевнені. Тексти не готові? Юридично не готові. От умовно 5600, я знаю, як працює зараз секретаріат нашого комітету, це податковий комітет. Вони працюють всі вихідні, день, ніч, але ну просто великий текст. Ну зрозумійте, що таблиця правок, вона справді виглядає приблизно от такий стус паперів. А от за олігархів, вочевидь, завтра таки візьметься, хоча документ критикує і опозиція, і навіть деякі слуги народу. Головні претензії до критеріїв, за якими визначатимуть олігархів, і те, що рахуватиме їх РНБО. Для цього є силові структури, у нас для цього є антимонопольний комітет. І мені здається, що треба реальними методами діяти для того, щоб зруйнувати олігархію, а не піар-шоу і не такими, знаєте, піар-акціями і пустими законами. Бенефіціар – це дуже широко, тому що кожен може бути з вас бенефіціаром телеканалу по 1%, і ви теж будете в реєстрі. Тому я вважаю, що треба все-таки, щоб поняття було бенефіціарний власник. Та чи зможуть депутати відстояти свої поправки у залі, невідомо. У монобільшості хочуть розглядати документ за спецпроцедурою, тобто постатейно, без поправок. І запевняють, голоси в них є і за сам закон, і за таку процедуру. Проти неї – опозиція. Не відкидають і блокування трибуни. Регламент передбачає розгляд кожної поправки, на якій наполягає народний депутат. Якщо вони підуть по безпреділу, то, очевидно, в опозиції просто не лишиться іншого виходу для того, щоб показати, що нас теж варто чути. Чи почує монобільшість опозицію, покаже ранкове засідання. А от чи почує ФОПів – позачергове. Його скликають на вимогу третини нардепів. Законопроекти, які упрощають ведення малого бізнесу, тому що те, що натворили з ФОПами до цього, коли людей заставляють покупати касові апарати, не дав їм ніякої підтримки,
когда их просто ужесточает налоговое давление на них, то мы считаем это недопустимо. Мы будем принимать участие и поддержим законы, которые облегчают жизнь малых предпринимателей. Самі ж ФОПи вже заявили, завтра від самого ранку зберуться на мітинг під парламентом. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Податковий прорив чи провал? Профільний комітет парламенту погодив остаточний варіант проєкту закону про зміни до податкового кодексу. Його розгляд у другому читанні Верховна Рада мала б провести цього пленарного тижня. Та на сайті парламенту документ досі не оприлюднили. Експерти проаналізували наявну інформацію. Тож, кому чекати на нові податки? Розкаже Даніл Снісер. Забезпечення збалансування бюджетних надходжень – це назва скандального податкового законопроекту 5600. Його ухвалили у першому читанні, після чого подали рекордну кількість правок. Другого читання підприємці чекають із острахом, урядовці – з надією. Бо документ, який уже назвали ресурсним, за попередніми підрахунками міністрів, мав принести в бюджет додаткові 50 мільярдів гривень у рік. Щоправда, зараз планку знизили. Наші попередні оцінки, вони дещо змінилися, тому на наш розрахунок сума орієнтована додаткових доходів може складати від 25 до 35 мільярдів гривень, в середньому за 30 мільярдів гривень. Та за рахунок чого і кого будуть ці бюджетні надходження? Спочатку у документі заклали цілу низку новацій, зокрема і збільшення податку на продаж нерухомості, і посилення тиску на фермерів, і підняття акцизів. Він значно, принаймні в першому читанні, незначно посилював тиск на бізнес. Тож до другого читання законопроект змінили суттєво. Приміром, вилучили норму про обов'язкову сплату ПДВ під час проведення операції з нерухомістю. А от тим, хто володіє земельними ділянками, все ж таки варто бути в такому напруженні і слідкувати за законодавчими змінами. Тому що вводиться так зване мінімальне податкове зобов'язання. От, наприклад, якщо ви маєте земельну ділянку, і ця земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту, згідно документів ваших на право власності, то ви будете платити мінімум 2400 гривень у рік. Якщо ж вирощене ви продали ще й заробили більше 76 тисяч гривень, готуйтеся викласти ще 18% від заробленого. Інакше проблеми із податковою. До речі, повноваження інспекторів розширять. От, наприклад, директор підприємства «Боржника», яке має податковий борг, йому буде заборонено виїжджати за кордон. І найцікавіше, знаєте що? Оті фірми-одноденки, які створюються з метою ухилення від сплати податків, вони будуть директорів звільняти і оформляти бомжів. В Україні думають тільки про одне – як закрутити гайки, як розширити права податкової. І тому експерти називають цей законопроект податковим вироком. Суперечливих норм так багато, що депутати після першого читання подали майже 11,5 тисяч правок. На сьогоднішній момент від нього лишилася третина того, що було прийнято в першому читанні. Що вони винесуть в другому читанні, сказати мені надзвичайно важко. Тому що там йдуть дуже потужні баталії на комітетах Верховної Ради в зв'язку з удосконаленням цього законопроекту. Тож, яким вийде ресурсний законопроект, стане зрозуміло лише після оприлюднення повного документа. Даніл Снісер, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер». Кримінальні розбірки у центрі Черкас. Близько 10 ранку у кав'ярні біля обласної адміністрації розстріляли чоловіка. Охоронці намагалися доправити його у лікарню, але не встигли. Дорогою той помер. Згодом з'ясувалося, що загиблий – це відомий у місті кримінальний авторитет Михайло Козлов. За попередньою інформацією, кілерів було двоє. Стріляли з автомата у притул. Машину, на якій вони втекли, за годину знайшли спаленою на одному із пляжів. Всередині була і зброя. На місці працюють зараз слідчі. У Черкасах оголосили план перехоплення. На фронті знову гаряче. Українські позиції ворог інтенсивно обстрілює. За сьогодні вже було 5 атак. Б'є із гранатометів, важких кулеметів, скидає снаряди з безпілотників. Наші військові ведуть вогонь у відповідь. І більше розкаже Руслан Сміщук. Важке свинцеве небо ніби тисне на похмурий степ. Це передові позиції на Світлодарській дузі. Лінія фронту тут вдається вглиб непідконтрольних територій. Ситуація останнім часом доволі напружена. Гадять всього, що в них є, крім стрілкотні. Дистанція між лініями окопів дозволяє супротивнику частіше застосовувати великі калібри. Днями, наприклад, декілька годин поспіль ворог обстрілював армійців з мінометів.
Найімовірніше, хотів знищити бойове обладнання, переконані вояки. На протязі трьох годин противник активно застосовував різні види озброєння, тобто по хаотично розкидаючи снаряди по лінії нашого взводного опорного пункту. Це було ціленаправлене, такий потужний обстріл по всій, можна сказати, по всій лінії нашого взводного опорного пункту з таким більшим наголосом на центральний пост. Так як я повторюся, противник хоче вивести з ладу обладнання для спостереження. Крім того, час від часу впритул до армійських позицій намагаються підходити нечисленні групи ворога, чи то розвідники, чи то диверсанти. Немножко напряжено. Провоцирують частенько нас з наступлення темноти, починають пытаться стрелять там. Вот вылазки вот было где-то неделю назад тут. Пытались ночью. Два человека было замечено. Пытались сидеть-то по балке. Где-то метров, может, на 500, где мы их заметили. Не заметили, может, и ближе были б. Вояки відігнали їх кулеметною чергою. Кажуть, гнітюча осіння погода, звісно, позитиву не додає. У такі моменти допомагає внутрішня мотивація. Втомився. Є деяка втома, але розумію, навіщо я тут ще роблю, ради кого це роблю. Загалом від початку тижня ситуація на Донбасі дещо стабілізувалася, її контролюють українські військові. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Саврудський та Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер. МОЗ хоче запровадити обов'язкову імунізацію для певних професій і галузей. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Конкретний список тих, для кого щеплення буде необхідним, обіцяють оприлюднити вже згодом. Але вже відомо, що хочуть зобов'язати вакцинуватися педагогів і чиновників різних рангів, зокрема працівників міністерств та місцевих адміністрацій. Такий підхід вже передбачено чинним законодавством. Зокрема, статтею 12 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб передбачено, що працівники окремих професій, виробництв та організацій підлягають обов'язковим профілактичним щепленням проти відповідних інфекційних хвороб. Європейський суд з прав людини у квітні цього року підтвердив положення нашого національного законодавства, що обов'язкова вакцинація є законною і може бути необхідною в демократичних суспільствах. І хоча наразі вакцинація добровільна, освітяни вже постали перед цим вибором – робота або щеплення. Адже від завтра Україна в жовтій зоні карантину, а це означає, що працюватимуть лише ті школи, де імунізовано щонайменше 80% колективу, принаймні однією дозою. Чи багато таких закладів в Україні? Для кого зробили виняток? Про це далі. Дивимось на таблицю. Столяр за день виготовляє 6 стільців. Урок математики в Миколаївській школі. Діти ділять і множать, активно розв'язують задачі та відповідають на запитання. Повертатися до дистанційного навчання не хочуть ані батьки, ані педагоги. Мені прийшлося з ним сидіти, все доповнительно об'ясняти. Ну, дистанційне навчання, звісно, тормозить розвиття дітей. Дуже сильно вони відстають, а ті діти, у яких батьки працюють, я взагалі вважаю, що вони, ну, діти предоставлені самі собі, розумієте? Тобто пропускають дуже багато. Кожного ранку дезінфікую руки, відкриваю віконечко для того, щоб провітрити кабінет для наших учнів. Половина шкіл Миколаєва таки піде на дистанційку. Викладачі вакциновані, а от технічний персонал – ні, тому навчатися доведеться онлайн. В середньому серед педагогів і працівників закладів загальної середньої освіти сьогодні 72% вакцинованих людей. Вакцинацію я зробила ще перший раз, коли запропонували саме Pfizer-ом. Тобто це було ще влітку, до відпустки. Я розуміла, що це необхідно для мого здоров'я, щоб зберегти здоров'я дітей, які прийдуть до школи, тобто щоб у батьків також не виникало питань. А от у селах та містечках Чернівецької області більшість шкіл завтра вийдуть на очне навчання. За останні дні по регіону масово щепили більшість вчителів. Чому швидше починають вакцинуватися? Тому що всі розуміють, що все, завтра жовта зона і іншого ходу справи вже не буде. У міських школах ситуація гірша, п'ята частина завтра не вийде на уроки. Там немає необхідних 80% щеплених працівників. Серед них – школа номер 6. Більшість викладачів тут вакциновані, а от технічні працівники оголосили бойкот імунізації. Вчителі кажуть, хочуть працювати у звичному режимі і не переходити на онлайн. Бо, по-перше, не у всіх учнів є на ці потреби технічні засоби. А по-друге, діти тільки почали звикати до очних уроків. Перехід на дистанційку – черговий стрес. Хто може з учителів, той вакцинується, то
але ж всі є людьми і, можливо, не всім можна вакцинуватися. Протягом сьогоднішнього дня директори рівненських шкіл узялися підвищувати рівень імунізації, аби тільки не піти на дистанційку. У деяких навіть учнів відпустили додому раніше, щоб провести педнаради. У заклади приїжджали мобільні групи медиків і робили протиковідні ін'єкції просто на робочих місцях. Тож до кінця дня виявилось, половина закладів Рівного працюватиме у звичному режимі. Учити дитину треба контактно. Ти повинен бачити його очі, відчувати його душу. Світлана Гемберг – учителька музики в першій школі Рівного. Вона однією з перших провакцинувалась проти коронавірусу. Навіть не було зовсім сумніву, тому що мало того, що я відчуваю велику відповідальність кожного вчителя за те, що ми несемо відповідальність за дітей, і контакти наші з батьками. Тому, звичайно, вакцинація була для мене дуже важливою. У школі, де викладає пані Світлана, працює 66 педагогів та 18 техпрацівників. Щепилися майже всі. Свідомість, і ми про це говорили, ми про це розказували. І проблема, не буду говорити, існувала, але існувала тільки з технічними працівниками. Бо технічні працівники чомусь переконані були, що це важко, що це погано переноситься. Дев'ятикласник Дмитро радіє, бо торік через дистанційку геть відставав у навчанні. Ти вдома, ти більш розслаблений, тебе більш хоче взяти лінь. І ти не можеш повністю сконцентруватися на навчанні. Пощастило батькам учнів молодшої школи. Навіть у невакцинованих школах вони вчитимуться очно. Що ж стосується дитсадків, то вони будуть відчинені, поки регіон не перейде до червоної карантинної зони. Галина Якушко, Іван Сірецький, Сніжана Сидорук, Марина Михайловська. Подробиці телеканал Інтер. Ну і ще раз нагадаю, що вже за кілька годин у ніч проти четверга Україна перейде у жовту карантинну зону. І це відбувається на тлі постійного зростання кількості ковідних хворих. За минулу добу майже 7 тисяч нових інфікувань. Найбільше випадки у Харківській, Дніпропетровській, Львівській, Одеській областях та у столиці. А от щепили від початку вакцинальної кампанії понад 11 мільйонів українців. Медичний прорив. В Україні вперше пересадили серце дитині, але гені дорослому. Операцію провели львівські медики разом із хірургами з Польщі, Білорусі та Києва. Загалом було 4 бригади. Як минули надскладні операції, як почуваються зараз пацієнти, розкаже Христина Гашенко. Львівська лікарня швидкої допомоги у реанімації. 13-річний Максим із Волині. У нього 2 місяці тому стався інсульт. Потрібна термінова пересадка серця. У дитинки є дилатаційна кардіоміопатія. Це проблема, яка не дозволяє жити далі без трансплантації серця. Пацієнт знаходиться вже тривалий час на препаратах, які стимулюють серцевий викид. Допомагають серцю працювати, але, на жаль, вони недієві. Максима обстежують та готують до операції. Провести трансплантацію серця допомагають медики з Києва. Серце взрослого донора. Ми сьогодні вперше пришиваємо ребенку 13-літньому. І у нас є велике несовпадіння по розмірам, по діаметрам сосудів. Тому приходиться адаптувати. Донором став 54-річний чоловік, який помер від інсульту. Операція тривала 4 години, і ось момент початку нового життя. На моніторі кардіографа з'явилися імпульси серцебиття хлопця. Після операції Максим почувається добре. Найбільше хлопця цікавить, хто дав йому шанс на життя. Тепер будеш бігати, пригати. Ти вже не будеш лежати, як раніше. Можна дістати ще серце. Мужчина. Велике спасибі. Це люди з великим серцем. Дякуємо. Дякуємо, що дали серце для нашого сина. А в сусідній операційній медики вперше в Україні пересаджують легені 56-річному львів'янину. Допомагають хірурги з Польщі, які цього року вже провели майже 40 таких трансплантацій. Трансплантація легень тривала майже півдоби, і ось момент успішного закінчення операцій. Своїх емоцій медики не приховують. Як всі готові? Можна? Лапа, дивіться, пишемо.
Трансплантація легень тривала майже півдоби, і ось момент успішного закінчення операції. Своїх емоцій медики не приховують. Українські лікарі за допомогою з польськими лікарями, нашими колегами, присадили перші легені України, і дай Бог, що вони були успішними, щоб це були не останні легені, щоб їх було мінімум 100-200 в рік пересадок, щоб наші люди не їхали за кордон. Пацієнти після пересадки органів почуваються добре, результатом медики задоволені. Від імені всіх медиків ми щиро дякуємо всій родині донора, наше щире співчуття. І величезне сердечне дякую за оцей шанс, який отримали ті пацієнти, в яких без цього ефекту лікування не можна було досягнути. На пересадку легень у черзі лише цієї лікарні 20 людей. Серця потребують майже 60 пацієнтів. Лікарі впевнені, за кордон на операції їхати їм не доведеться, як і платити за них усе відшкодує держава. Українці будь-які лікуватися в Україні, ми скоротимо цей інтервал і проміжок між нами і світовою медициною, ми його скоротимо так, що ми будемо на рівні з європейською медициною, і ми будемо через, думаю, років 3-4 навіть обганяти інші країни Європи. Окрім трансплантації серця та легень, у лікарні швидкої допомоги вперше посмертно вилучили рогівку ока. Операцію планують провести вже найближчим часом. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. На порозі опалювального сезону та ще й з рекордними цінами на паливо. На європейській енергетичній біржі вартість газу далі зростає. Минулого тижня 1000 кубів перевалила за $900. Утім, і урядовці, і постачальники запевняють, що для українців ціна на газ не зміниться і становитиме 8 гривень за куб. Чому ціни не зростатимуть аж до травня, розкаже Богдан Вербицький. Похолодало. Цього тижня в Україні різко знизилася температура, тож уже зараз усі в очікуванні опалювального сезону. Який стартує вже в жовтні. Скільки платитимемо і чи подорожчає газ? Дякую за ваше питання. Воно дійсно одне з найбільш актуальних сьогодні напередодні опалювального сезону. У гості до харків'янки Олександри ми завітали зранку. Жінка саме готувала на кухні. Пользуюсь тільки газом для приготовлення їди, варочним газом. Тож і цифри в платіжках дівчини невеликі, бо кубів мало нагорає. Розход в місяць виходить від 3 кубометрів, тобто 3,22, десь отак от виходить. Суми в платіжках Олександри за газ майже не змінюються, бо вартість кубів однакова. Платіжечка за іюль, начислено 7,99 за кубометр. І от платіжка за август, також 7,99 за метр. І так буде щомісяця аж до травня, бо ще навесні всіх побутових споживачів автоматично перевели на річні контракти з фіксованою ціною. Нічого оформлювати не потрібно. Ціна для них до кінця квітня 2022 року буде незмінна і складати 7 гривень 99 копійок за кубометр. В більшості газопостачальних компаній ціна також зафіксована на рівні менше або в районі 8 гривень для побутових споживачів. Тобто для тих, хто користується газом для приготування їжі чи обігріву, ціна палива не зміниться. Навіть узимку, в традиційно найдорожчий комунальний період. А де ж постачальники візьмуть дешеве паливо по фіксованій ціні? Постачальники з метою забезпечення потреб своїх побутових споживачів в свій час звернулись до НАК «Нафтогаз України» і уклали договори, по яким ціна також зафіксована для них і для реалізації газу цим побутовим споживачам. Тому газ українського походження, який наразі реалізується і споживається побутовими споживачами, не буде змінюватися в ціні до травня наступного року, це точно. Навіть попри цінове ралі газу на європейській енергетичній біржі, а минулого тижня блакитне паливо там продавали по $900 за 1000 кубів. Виступаємо гарантами того, що для побутових споживачів України ціна на газ не зміниться. Тобто очікувати збільшення цифр у платіжках не варто. Аби розподілити навантаження, в газбутах запропонували ще один підхід – тариф – рівномірний платіж. Відповідно до якого сума в платіжках не буде відрізнятися в зимові та в весняні та осінні місяці. Бо річний об'єм газу розіб'ють на 12 рівних платежів, тож для людей, що мають стабільний дохід щомісяця, платити за газ у такий спосіб зручніше. Богдан Вербицький, Світлана Шакера, Сергій Килимник, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер.
Сварка трансатлантичного масштабу. Вперше за 17 років президент Франції не приїхав на Генасамблею ООН, а голова МЗС країни дозволив собі відверті випади на адресу американського президента Байдена. Все через підводні човни для Австралії, які мала будувати Франція, але тепер будуватимуть Штати. Європейські лідери скористалися нагодою розповісти американським ЗМІ, наскільки вони розчаровані діями Вашингтона. Як далеко все може зайти, дізнавалася Олена Абрамович. До Нью-Йорка європейські лідери цього разу прилетіли з пересторогою. Кілька місяців тому на саміті G7 у Лондоні вони домовилися з американським президентом об'єднати зусилля в протистоянні Китаю. Тепер, після підписання безпекової угоди США, Австралії та Великої Британії без участі ЄС, усі досягнення тих перемов знівельовані. І перш ніж просуватися далі з будь-яких інших питань, потрібно розставити крапки над «і». Ми очікуємо відповіді на низку запитань. З однією з наших держав-членів повелися неприйнятно, і потрібно із цим розібратися, перш ніж продовжувати співпрацю. Некоректно США повелися з Францією, вважають у Брюсселі. Париж будував підводні човни для Австралії, проте Вашингтон запропонував Канбері привабливіший контракт, а угоду з французами розірвали. І тут не стільки питання в тому, що сталося, скільки як це було зроблено, наголосила президентка Єврокомісії. Без консультацій, поза спиною ЄС. Нагадав про це австралійському прем'єру і очільник Євроради Шарль Мішель. Прозорість та лояльність – це основоположні принципи для міцного партнерства. І добре, що в нас є нагода з'ясувати всі деталі ситуації. Своє невдоволення станом справ Шарль Мішель вилив американській пресі. Трамп хоча б відкрито не любив Європу, сказав Мішель, а Байден просто увів в оману Францію та інших європейських партнерів щодо індотихоокеанського регіону. Залишив їх поза грою. З новою адміністрацією Джо Байдена Америка повернулася. Це було історичне послання нової адміністрації. І тепер у нас виникає запитання, що означає «Америка повернулася»? Вона повернулася в Америку чи ще кудись? Ми не знаємо. Утім, Джо Байден на зустрічі з британським прем'єром Борисом Джонсоном почав розповідати про майже століття тісного партнерства між Австралією, США та Великою Британією. Запевнив, безпека Тихоокеанського регіону тепер під контролем. Ми продовжимо працювати і сьогодні. Поговоримо про амбіції, заявлені на саміті G7. Ми беремося за нашу оновлену Атлантичну хартію, перетворюємо її на реальні дії. І це відіграє важливу роль у викликах, з якими ми стикаємось. Де серед цих викликів місце ЄС у Брюсселі ще з'ясовуватимуть. Роздмухувати конфлікт довкола субмарин далі європейські лідери не бажають. Дипломати вважають, що все-таки це радше комерційна суперечка між Парижем та Канбери. Президент Макрон досі жодного разу її не прокоментував, на Генасамблею ООН до Нью-Йорка демонстративно не приїхав. Тож європейські лідери мусили заступитися за нього публічно. І вже потім далі налагоджувати зв'язки із США. Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Землетрус магнітудою 5,8 стався на південному сході Австралії. У центрі стихії опинилася столиця штату Вікторія – Мельбурн. Коливання та менш потужні авторшоки відчули до 25 мільйонів австралійців. Це явище для їхньої країни дуже рідкісне. За даними місцевих чиновників, жертв і потерпілих немає. Утім, деякі будівлі частково зруйновані. Вулиці Мельбурна прибирають і досі. Це було ефектно. Відчув, як трясеться мій дім. Схопив свого пса, став з ним біля дверей, і ми разом чекали, коли припиниться трусанина. Потоп у грузинському Батумі. Місто накрила сильна злива, вулиці перетворилися на річки, автомобілі затопило, вода на рівні перших поверхів будинків. Постраждав бізнес, у місті проблеми з транспортним сполученням. Півсотні жителів звернулися до рятувальників по допомогу. Комунальні служби відкачують воду у найпроблемніших районах і там, де це ще можливо. Ураганами по противнику українська ракетна артилерія проводить навчання на межі з окупованим Кримом, відпрацьовують дії на випадок ворожого наступу. Як все це відбувається, дивіться далі. Що? Один залп цієї батареї може знищити ворога на площі 5 квадратних гектарів. Це чи не найпотужніший вид зброї в об'єднаних силах ЗСУ. Випробовують її на адмінкордоні з окупованим Кримом. Тут проходять вишкіл українських артилеристів.
Безпілотники наших військ своєчасно виявили висування резервів противника. А підрозділи реактивних систем залпового вогню «Ураган» за лічені хвилини вийшли у визначені райони, здійснили наведення та чітке ураження підрозділів противника. За легендою навчань, противник прорвав лінію української оборони. Наш підрозділ системи залпового вогню готується до бою. Перед тим, як уразити ймовірного ворога, сапери перевіряють територію, звідки наша батарея вестиме вогонь. Їх прикриває піхота. Першому 44-85, 44-85, навестись бусоль. Міл на прийомі. По 16 снарядів зарядити. У Херсонському степу батарея української ракетної артилерії, система «Ураган». Цей шум, і коли гармати направляюче вистрілює з гармати, це не забуваємо. Це дуже серйозна зброя. Як називають богами війни, все ж таки не просто так. Вважаю, що вона може подавити немалу кількість врагів. Якщо випустити залп, то це буде дуже небезпечно для противника. Наші расчети виконували вправи безпосередньо на вогневих позиціях. Емоції, звісно, під час цього дійства зашкалювали, це було непередаваємо, але всі справились, поставлені задачею, ми влучили в ціль. За що були похвалені нашим командирам. Такий вишкіл проходять двічі на тиждень. Ракетники переконані, це дає можливість місцевим жителям почуватися впевненіше. Їм буде спокійніше, коли тут буде стояти підрозділ, який зможе виконати завдання і зможе не пропустити на територію України окупанта. Навчання тримають наших артилерістів у постійній бойовій готовності. Тим часом розвідка уважно відстежує реальну ситуацію з боку окупованого Криму і готова реагувати на будь-які зміни. Геннадій Вівденко, подробиці, телеканал «Інтер». Битва, що змінила історію. 400 років тому під Хотином українські козаки разом із поляками та литовцями зупинили просування Османської імперії на захід. Аби відзначити знаменну дату, на Буковині організували фестиваль. Публіці показали унікальні артефакти та археологічні знахідки. А ще, який вигляд мала Хотинська фортеця у 17 столітті. Занурився в історію і наш Іван Сірецький. У вересні 1621 року під стінами Хотинської фортеці гриміла грандіозна битва. З одного боку – армія Османської імперії, з іншого – польсько-литовсько-козацьке військо. Загалом понад 250 тисяч осіб. Хотинське бойовище залишило слід у європейській історії, а ще більше – в українській. Здолати турків допомогло 40-тисячне військо Петра Конашевича Сагайдачного. Якби не відбулася Хотинська битва 1621 року, то невідомо, чи би відбулася Хмельниччина, чи відбулися би події середини 17 століття, чи би був би виступ Богдана Хмельницького і заснування української козацької держави як такої. За 400 років замок під Хотином зазнав серйозних змін. Щоб показати, який вигляд він мав у 17 столітті, художник Андрій Холоменюк створив макет-експозицію. Дуже кропітка робота, дуже складна, займає багато часу, але вона того варта, тому що люди, які будуть відвідувати цей музей, будуть отримати задоволення від того, що не побачать. Митець до деталей відтворив кожну частину архітектурного ансамблю. Використовував гіпс, дерево, пінопласт. А Дністер, який омиває фортецю, вилив з рідкого скла. На вигляд доволі реалістично. Хотинська фортеця зазнала серйозних перебудов на початку 18 століття. Це було пов'язано з цілим рядом політичних подій, тому що укріплення потребували певної модернізації. Модель 120 на 105 сантиметрів завбільшки виготовляли півроку, а підготовка ескізів, дослідження історичних джерел тривали аж 13 років. Усе через те, що достовірні зображення споруди до наших днів майже не дійшли. Ми користувалися матеріалами як українських дослідників, які мали археологічні розкопки там, які знаходили артефакти, і відповідно до цього було зроблено, а також молдовських і румунських. Окрім того, в обласному краєзнавчому музеї виставили на загальний огляд експонати періоду Хотинської битви. Представлені як елементи спорядження, зразки зброї 17 століття, безпосередньо артефакти, які були знайдені, передані нам із Хотинської фортеці. Історичний фестиваль, присвячений 400-річчю битви під Хотином, триватиме у Чернівцях до кінця тижня. Музейники приберегли для відвідувачів ще багато сюрпризів і навіть наукових відкриттів.
Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, Чернівці. Такі у нас сьогодні новини. Гарного вам вечора. Побачимось завтра.